Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд Єй. Я дуже хочу вам подякувати за вашу супер-гіперактивність, яку ви проявили саме під оглядом на Mi Band 4. Ви виконали всі умови, тепер моя черга. Я розігрую Mi Band 4, так як все обіцяв, умови надпрості. Потрібно бути підписаним на канал Огляд Єй, потрібно зробити репост цього відео і заповнити Google форму, посилання на яку я залишив в описі до цього відео. Я надіюсь, умови надпрості, я постарався їх зменшити до мінімуму. Надіюсь, ви підтримаєте це порівняння також лайками. І давайте навіть зробимо трішки так. Я бачу, що вам подобаються ось такі челенджі всякі. І я хочу вам запропонувати іншу штуку. Якщо це відео набере 400 лайків, 400 лайків набирає це відео, я розіграю 2 Mi Band 4. Все просто, все залежить від вас. Набираємо 400 лайків до завершення конкурсу, а саме до 22 липня. Набираємо 400 лайків, розіграю 2 Mi Band. Не набираємо, розіграю 1 Mi Band. Все у ваших руках. Ну що ж, давайте тепер переходимо до порівняння саме Honor Band 4 та Mi Band 4. Подивимось, хто з цих браслетів є кращим, на що вони спроможні. Ну і, звичайно, визначимось, до якого браслету потрібно все ж таки придивитися більш уважніше. Поїхали! Щодо комплектації, в обох вона однакова. Крім самого трекера та ремінця, присутній ще зарядний кабель та інструкція. Щодо дизайну, браслети мають свої відмінності. В першу чергу почнемо з передньої частини, а саме дисплея. В обох випадках це AMOLED-дисплей такої ж діагоналі. Різниця лише у формі капсули. В Mi Band 4 вона округла та більш подовгаста, в Honor Band вона є більш прямокутної форми. Також різниця присутня в захисному шарі. Honor Band 4 – це пластик, який ви можете помітити, нескладно подряпати. Ось Mi Band 4 2D скло. На відміну від третьої версії, воно є більш рівним, так як, заявляє виробник, має захист від подряпин. Чи так це насправді, досвід використання покаже. В обох браслетах присутня сенсорна кнопка керування. В Mi Band 4 вона практично непомітна, а ось в Honor Band 4 вона масивна і її легко можна помітити. Щодо використання браслетів на сонці, обидва справляються з цією роботою добре. Видимість хороша, також в браслеті присутні налаштування рівня підсвітки дисплея. На рахунок задньої частини, вона в обох випадках однакова. Це датчик вимірювання пульсу та контакти для заряду. До речі, щодо зарядки браслету. Головним плюсом Honor Band 4 є те, що тут продумана докстанція для зарядки. Вам не потрібно знімати ремінець для зарядки, ви просто закріплюєте браслет і заряджаєте його. В тому ж Mi Band 4 потрібно дістати його з ремінця та встановити в докстанцію для зарядки, що не є дуже зручним методом, хоча по факту контакти розташовані в тому ж самому місці. Можна було б лише зробити хороший зарядний пристрій і, думаю, всі це б зацінили. Далі про що хочеться порозповісти, так це про ремінець. В обох браслетах він однаково хорошої якості, лише защіпки мають відмінність. В Mi Band 4 вона стандартна та не змінюється з самого початку. Мінус цієї защіпки в тому, що за деякий час використання вона сама починає розтібатися. І тоді ви легко можете загубити свій браслет. Ремінець в Honor Band 4 є трішки іншим. Сам механізм защіпки тут схожий на ті, що використовуються в стандартних годинниках. Ви можете бути точно впевнені, що такий механізм не розщіпнеться, але ось постійне задирання частини ремінця явно інколи починає дратувати. Підсумовуючи по дизайну, можу сміло сказати, Mi Band 4 запропонує вам більш сучасний та кращий дизайн. Звичайно, у нього є також свої мінуси. В першу чергу це незручний зарядний пристрій, при якому потрібно знімати постійно, витягувати капсули з ремінця. Це не дуже зручно. Ну і, звичайно, за деякий час, можна так сказати, розгойдується цей ремішок, і він може у вас відстібнутися невідповідний для цього момент. В Honor Band це більш, можна так сказати, продумано зроблено, і тут варіант того, що ремінець розщіпнеться, явно є меншим. Ну що ж, тоді вам тут потрібно вирішувати, що для вас є важливішим, і ви ж бачили всі переваги, які я постарався розповісти про ці два браслети. В обох браслетах діагональ дисплея 0,95 дюйма з роздільною здатністю 120 на 240 пікселів. Якість дисплея на однаковому рівні. Щодо видимості браслетів на сонці, що було проблемою для минулих версій, в цих трекерах з цим проблем немає. Також, якщо в темряві яскравість дисплею є надто великою, ви можете її зменшити. В налаштуваннях Mi Band 4 з цим трішки краще. Тут 5 рівнів яскравості, в Honor Band 4 лише 3. Переходимо тепер до функціоналу браслетів. Розпочнемо з цифербладів. В Honor їх лише 4. В Mi Band, як ви вже знаєте, доступно більше 40. Тому це явна перевага для тих, кому це важливо. Щодо основних функцій. В обох браслетах присутня можливість вимірювання серцевого ритму. Присутні різні варіанти тренувань, такі як біг,
ходьба, велосипед, плавання та вільне тренування. Далі в нас присутні покази погоди. Різниця лише в тому, що в Mi Band 4 отримуєте детальний показ на 4 дні. Honor показується лише на один день на головному екрані, в лівому верхньому куті. Щодо сповіщень, в обох випадках присутні можливість активації функції, коли довгий час знаходитесь в нерухомому стані, обидва браслети вміють нагадувати вам про тренування. А також присутні і налаштування сповіщень з додатків. Відображаються вони, в принципі, на обох браслетах нормально. Прочитати, що саме за сповіщення та з якої програми можна, але все ж таки не можу назвати це суперзручним варіантом. Також в обох випадках присутній будильник, секундомір та таймер. Єдина фішка, яка виділяє Mi Band 4, це керування музикою за допомогою браслета. Можна перемикати треки, додати гучності або поставити музику на паузу. З функціоналом, я думаю, в обох браслетах все зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до тестів, які я робив саме з цими двома браслетами. В першу чергу пропоную порівняти кроки, а саме їх обчислення. Обидва браслети я одів на одну руку. Результати наступні. Чомусь Honor Band 4 показує завжди менший результат. Хоча в обох випадках стоїть шестиосьовий сенсор, але отримуємо такі результати. Далі тестування вимірювання серцевого ритму на протязі одного дня. Результати зараз ви бачите, і вони дуже схожі. Відмічу лише те, що в Mi Fit доступний детальніший аналіз серцевого ритму. Далі порівняння вимірювання вашого сну. Як бачимо, по результатам вони практично ідентичні, лише як і раніше, в Mi Fit показує більше інформації про ваш сон. І останній тест – це плавання в басейні. Тут краще себе показав саме додаток від Huawei, так як продемонстрував дуже детальну інформацію, як по стилю плавання, темпу, кількості змахів руки і так далі. Тут безперечно Huawei є кращим. Honor Band 4 обладнаний акумулятором на 100 мАч. В той момент Mi Band 4 обладнаний акумулятором на 1035 мАч. По автономності, звичайно, Mi Band 4 буде кращим, враховуючи ті тести, які я провів. А саме 2 дні носіння браслетів з увімкненими усіма функціями. Браслет показали наступний результат. Mi Band 4 втратив 7%, Honor Band 4 втратив 10-12%. Тести проводив на максимальній яскравості. Заряджаються браслети за наступною швидкістю. Mi Band 4 за 30 хвилин на 40%, а Honor Band 4 за 30 хвилин на 30%. В цілому, враховуючи практично одинакову ціну, я можу з впевненістю сказати, на сьогоднішній день Mi Band 4 буде точно кращим варіантом. Звичайно, назвати Honor Band 4 якось надто сильно гіршим не можу, тому що різниці невеликі. До прикладу, навіть Honor Band 4 щодо плавання є кращим, тому що там більш детальніший аналіз саме в додатку, і тому ви можете більш детальніше все переглянути. Я надіюсь, що ось таке вам порівняння сподобалось. Не забувайте приймати участь у конкурсі, не забувайте, 400 лайків, розіграємо 2 Mi Band 4. Все у ваших руках, я надіюсь, ви підтримаєте це відео, обов'язково пишіть свої думки, хто на вашу думку є кращим. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд.ua та натискати на дзвіночок. А на сьогодні це все.